Черга вантажівок до КПП «Тиса» розтягнулася вздовж траси на кілька кілометрів. Здебільшого це зерновози та сільгоспродукція. У спеку водії чекають майже добу, аби перетнути українсько-угорський кордон. Скільки стоїте в черзі вже? 20 годин. Пускай просто багато машин, то збирається черга велика. Як довго? 16 годин вже. А що так? Не знаю, щось не працюють. Задержується черга, задержується сильно. Це завжди так чи лише сьогодні? Ні, ну і щось як не було. По крайній мірі, щось як не було. Буває, що є довгі такі очередя, але не так сильно. Не знаю, чи угорська сторона погано працює. Стоїмо, скільки? Півсутки стоїмо. Не дуже довго. Це так зазвичай у вас виходить на вихідні, чи це тільки зараз? В основному на вихідні. Посередині неділі менша колійка, нема такої. Комфортно. Є туалет в терміналі. Комфортно. Аналогічна ситуація і на українсько-словацькому кордоні, інформує очільник відділу державного нагляду контролю у Закарпатті Державної служби України з безпеки на транспорті. Олександр Копичак каже, черга вантажівок у майже 10 кілометрів. Це спричинено в першу чергу низькою пропускною спроможністю словацької сторони. Якщо ще декілька тижнів назад до працівників словацької митниці були приєднані в підсилення працівники митниці і прикордонники із Чеської Республіки, відповідно, швидкість пропуску збільшилась вдвічі і, відповідно, черг не було, то вже після того, як вони покинули це підсилення, відповідно, почали утворюватися черги. Пропускна спроможність та велика кількість вантажівок, що прямують у Європу, не єдина причина черг на всіх закарпатських пунктах пропуску. Відмінені дозволи, як анонсувало Міністерство інфраструктури, введений транспортний безвіз, тобто вантажівки, які прямують до Європи, до Євросоюзу, їм не потрібно дозволи. Також хочу сказати, що в рамках проекту «Відкритий кордон», який започатковано Міністерством інфраструктури України, на кожному контрольно-пропускному пункті, де існують черги, здійснюють моніторинг працівники Укртрансбезпеки. Фахівці цілодобово моніторять ситуацію, здійснюють документальний і часовий контроль проїзду вантажівки з моменту черги до перетину кордону. Олександр Копичак каже, в результаті будуть вжиті заходи, аби водії вантажівок не стояли по кілька діб. Зокрема, щодо збільшення пропускної спроможності, зменшення процедур, що гальмують проїзд транспортного засобу.